Камера «Мотор» знято. З 10 по 12 березня відбувся показ українських фільмів в Торонто. Toronto Ukrainian Film Festival разом з волонтерською організацією Second Front успішно демонстрували фільми та зібрали добрячі донати на ЗСУ. На відкритті поспілкувалися з організаторами дійства та спитали про розвиток українського кінематографу та його світове визнання. Ну, на жаль, через війну кіновиробництво в Україні майже зупинилося, тому що основним донором кіноіндустрії в Україні було завжди Державне агентство України з питань кінематографії, і за 2022 рік не було виділено фінансування, звичайно, на фільми, да, бо гуманітарна катастрофа в Україні. І є, в принципі, куди витрачати гроші. І, в принципі, я погоджуюсь, що кіно не на часі. Але, дивлячись на це, українські кінематографісти, вони переключилися більш на виробництво документальних стрічок, які потребують меншого бюджету, які, можливо, зробити набагато меншою командою, да, меншими ресурсами і, звичайно, менший срок. Саме тому я вважаю, що зараз бум взагалі в Україні документальних фільмів. А через те, що Україна зараз – це країна, яка є абсолютно на всіх майданчиках, да, представлений дуже гучно, ми про себе заявляємо, в Україну ще їдуть дуже багато іноземних режисерів, які знімають про Україну фільми. Бо Україна – це та країна, в принципі, де можна вийти з дому, навіть не доходячи до, навіть не проходячи квартал, вже знайти пару історій, про які можна зняти кіно, ну, на відміну все ж таки від Канади, там, де ми з вами зараз не знаходимося. Саме тому розвиток зараз, він абсолютно не прогнозований. Насправді. Є ще європейські фонди, які допомагають українським фільмейкерам зараз. Але я вважаю, що тут, в Канаді, ми теж маємо зробити якийсь фонд, який може допомагати виробництву українських фільмів в Україні. Зараз можна просто говорити про те, що є хвиля українського кіно. Такі хвилі є періодично. Є хвиля азіатського кіно, була колись хвиля румунського кіно. Я просто зараз хвилю українського кіно, тому що кіно – це зазвичай набагато глибше, особливо документальне кіно, ніж новини, ніж наприклад, якісь газети, да, якісь матеріали в газетах. Тобто через фільм людина може відрефлексувати те, що і дійти до тих думок, які неможливо, да, якось отримати, як коли ти там тільки газети читаєш, чи медіа, да, чи медіа. Будь-які. Саме тому зараз у світі, оскільки є потреба дізнатися про таку мужню країну, як Україна, звичайно, українське кіно зараз на часі. Насправді все відбувається дуже класно. Очікувати було складно щось, тому що разом з організатором ми робимо це вперше. І це такий перший досвід саме в кінофестивалях, в кінопоказах. Дуже раді, що аудиторія це гарно сприйняла. Багато продано квитків, люди продовжують їх брати. Тому приємно, я вважаю, що це все вдалося. І очікуємо ще більше людей в суботу, в неділю, обов'язково. Як і будь-які ініціативи Другого фронту, це повністю благодійна ініціатива. Єдине, що тут ми партнеруємося з Toronto Ukrainian Film Festival, тому буде декілька напрямів допомоги. Це є Canada Ukraine Foundation, яка підтримує українських митців. Так само частина, яка буде направлена саме на Другий фронт, це буде відправлено на підтримку нашого поточного проєкту Iron Birds for Ukraine, залізні пташки для України. Тобто ми закупимо дрони для ЗСУ. Тут трошки коротка історія, але ми тільки це почали десь 2,5 місяців тому. Я сам собі організував, собі ходив на вулиці Ронсесвілд в Торонті, де було багато польських людей там живуть, і вони мали польський кінофестиваль. Побачив і думаю собі, чому ми не маємо український фестиваль? Ніколи не чув про то, деякі фільми вони показували тільки один, чи тут, чи два, чи там. Але це фестиваль тепер, ми маємо семеро їх тепер.
і на трьох днів. Я буду представити ці фільми. То я собі сам сидів вдома і перевірив трейлерс, і думав, що це цікаве, і починалося справді відчиняти мої очі до таке мистецтво, кіномистецтво, що Україна тепер має. Сьогодні тепер трохи тяжко, але всі фільми є модерні, і що ми тут показуємо від 18-го року до 22-го року. Ми можемо організовувати і кінофестивалі. Як ви бачите, це користується популярністю, адже ми не можемо кожен раз думати тільки про війну, про те, все наскільки погано. Людям хочеться також трохи відволіктися від цих думок. І мені здається, саме такий івент організований з культурної точки зору, коли ти приходиш, дивишся фільм про війну, фільм про надію, але в той же час ти не відпускаєш ту думку, що в Україні війна, але ти купив квиток і ти допомагаєш наблизити час перемоги.